Пані Наталія вже 5 років користується послугами служби охорони. Жінка каже, вартує, не переживає за домівку, дітей, сім'я у безпеці. Моя родина 5 років вже почувається у безпеці і не за всі гроші. Ми дуже задоволені, рекомендуємо. За рекомендацією брата, про домівку якого вже 8 років дбають фахівці, вирішили встановити і собі охоронну систему. Після оформлення заявки за 2 години у квартирі було все необхідне обладнання. Я як жінка все турбуюся за благополуччя сім'ї, але мені десь здалося, що наша квартира була трошки помічена. Так? І я схвильована, розказавши це все чоловікові, ми обговоривши, почали шукати, щоб хто би нас захистив. Поліція охорони на варті осель вже 70 років. Досвід чималий, тому люди довіряють свою безпеку. А зараз завдяки сучасним технологіям дбають ще ефективніше. Ось це саме серце диспетчерської, працівники якої першими дізнаються про спрацювання сигналізації. Брама 7 і брама 6. 1742. Ракуці 13А, 3-й поверх. Виклик отримали. Кортеж поліцейських охорони мчить за вказаною адресою. Від 2 до 5 хвилин. Стільки часу потрібно екіпажу, аби прибути на місце виклику на території міста. Приїхали, обстежили. Цілісність не порушено. Виклик хиблий. Відпрацювання проводять завжди 2 правоохоронці. Спеціально навчені, треновані та віддані своїй роботі. Наша робота полягає в забезпеченні охорони об'єктів, які знаходяться у нас під охороною, які заключили договір з поліцією охорони. Під'їжджаємо на об'єкт, обстежуємо його і по ситуації діємо згідно алгоритму дій. В принципі, чи є спрацювання, чи є проникнення на приватну територію, чи на певний об'єкт, який знаходиться під нашою охороною. На чергуванні, а це 24 години, у середньому 15 викликів. За 2 місяці 2023 року загалом у краї понад 5 тисяч виїздів, кажуть поліцейські охорони. Звернень побільшало через великий наплив переселенців. Охороняється понад 5,5 тисяч об'єктів різної форми власності. Грубо кажучи, більше ніж 2500 об'єктів – це приміщення з майном фізичних осіб, це будинки, квартири. Інша частина – це комерційні об'єкти або бюджетні установи, організації, так, в тому ж числі об'єкти критичної інфраструктури. В середньому в рік, якщо брати в середньому в рік, ми приймаємо під охорону, залучаємо до себе біля 270 приміщень з майном фізичних осіб. Системи безпеки стали більш доступними та гнучкими, відмічає Антон Зейкан. Встановлюють їх швидко і не тільки для безпеки, а й для комфорту свого життя. 2 типи систем охоронної тривожної сигналізації – це провідна система і безпровідна система охоронної сигналізації. Основною складовою систем охоронних сигналізацій в любих є прилади приймально-контрольні, або як в народі називають їх тепер хабами, систем провідної сигналістики, систем безпровідної такі, які забезпечують спілкування між собою і забезпечують функціонування всієї системи сповіщувачів на рух, сповіщувачів на відкриття дверей, оповіщувачів, тобто сирен. За допомогою клавіатур можна керувати системами цими сигналізаціями. Обидві системи ефективні, пояснює фахівець, тому вибір за замовником. А повний спектр послуг з безпеки – за поліцією охорони. Ми пропонуємо варіант саме встановлення систем охоронної сигналізації шляхом встановлення систем тривожної кнопки, фізичну охорону пропонуємо громадянам нашим. От. Це такий, як кажуть, комплекс безпеки. У нас є свої монтажники, які займаються встановленням систем охоронної сигналізації, які встановлюють засоби відеонагляду, системи допуску, а також домофони і різні технічні такі моменти. Обладнання, люди всім забезпечені, розширюється сфера охоронних послуг. Варта вашої оселі. Під такою назвою реалізовують проєкт за підтримки Національної поліції України.
На території нашої області наїхало багато переселенців, зайшли багато релокованого бізнесу, і виникає потреба в безпеці, в охороні об'єктів, в охороні особливо майна. Періодично затримуються злочинці, які намагаються поцупити будь-яке майно, намагаються легко жити і відповідно здобичу стають наші мешканці, які, як кажуть, не дбають про свою безпеку. Тому ми в зв'язку з тим проводимо роз'яснювальну роботу для того, щоб можна було захистити наших громадян. Аби подбати про безпеку своїх помешкань, варто звертатися до фахівців. Поліція охорони – це про захист вашої оселі.